Свято Греції та краси. Вже другий рік поспіль в рамках фестивалю «Хочу в Одесу» на головній сцені міста біля пам'ятника Дюку проходить міжнародний конкурс «Miss Tourism International Ukraine Black Sea 2018». У змаганні беруть участь представниці з України, Ізраїлю, Албанії, Естонії, Румунії, Молдови, Німеччини, Киргизстану, Білорусі, Болгарії та Австрії. Цього ж дня відбувся фінал національного конкурсу «Міс Туризм Україна». «Міс Туризм Інтернешнл» – це проект, який проходить в цьому році другий рік. Ми його возобновили, плюс ще дуже длительного перерыва, и он получил очень большой резонанс по всему миру. У нас было очень много заявок в этом году, был отбор. Это достаточно интересный проект, это какой-то определенный стимул, потому что девушки демонстрируют свои какие-то особенные возможности, свои таланты, свои успехи, ну и, конечно, внешние качества, здоровое питание. Это все очень важно сегодня. Національні та міжнародні конкурси традиційно проходили за підтримки народного депутата України Сергія Ківалова. Одеса, як завжди, одного праздника мало. Нужно сделать ще праздники. Сьогодні праздник красоти, молодості і туризму в нашому місті. Конкурс під названням Miss Tourism International Ukraine Black Sea. На проект приїхало 15 стран учасниць. Особливо хочу, звісно ж, виразити благодарність президенту Національної академии, Одесская юридическая академия. Из года в год постоянно поддерживаются наши проекты и телевизионным пространством, и организационной частью. И мы очень благодарны, что настоящие одесситы поддерживают вот такие вот проекты и национальные, и международные. До складу журі увійшли відомі представники культури, мистецтва, шоу-бізнесу та Міс Одеса 2018, студентка Одеської юридичної академії Вероніка Шувалова. Дівчина розпочала свою кар'єру ще на конкурсі краси в рідному університеті Міс Академія, а зараз професійно оцінює учасниць міжнародного конкурсу та готується до участі у конкурсу Міс Україна 2018. Для кожної дівчини кожен конкурс це особо важливий в житті, це начало их пути, их карьеры, так как мой путь начался с конкурса красоты «Мисс Юридическая академия 2017». На данный момент я уже являюсь «Мисс Одесса», и вот это очень значимо для меня и для каждой девушки участие в таком конкурсе. Цьогорічною переможницею «Мисс Туризм Інтернешнл Юкрейн Блек Сі» стала представниця з Киргизстану Антилай Абдимумунова. А найпочесніший титул «Міс Туризм Блек Сі» отримала студентка Одеської юркадемії Тетяна Акуленко. Даний конкурс – це огромніша можливість, поскольку конкурс красоти – це вже особливе іспитання, поскольку ми вибираємо лучшу із лучшу. Національний університет, Одеська юридична академія мене все время підтримує, поскольку в цьому році, вот, только вот недавно я закончила университет, я получила магистра права благодаря Сергею Васильевичу и огромному педагогическому составу данного университета, который безумно меня всегда поддерживал и который я безумно очень люблю. Експерти впевнені, що у Тетяни великі перспективи у національних та міжнародних конкурсах, і одеситка успішно продовжить переможні традиції Юракадемії. Нагадаємо, нещодавно студентка Юракадемії Вікторія Ганусовська отримала титул «Королева України Planet 2018». Та вже наприкінці літа на конкурсі краси в Грузії боротиметься за звання найкрасивішої дівчини планети.